Отдайте наши деньги! Отдайте наши деньги! Отдайте наши деньги! Отдайте наші деньги! І з січня працівники декількох дніпропетровських підприємств знаходяться у скрутній ситуації. Вина тому – ігнорування банком фінанси і кредит своїх прямих обов'язків. Наразі підприємства на межі банкрутства. Гроші, зароблені чесною працею, банк не повертає. Керівники вимушені брати кредити, аби виплатити людям хоча б заробітну платню. На минулому тижні невдоволені люди зібралися на мирний мітинг під будівлю фінзакладу. Ми заявляємо товаришу Живаго, він перед людьми грішить. Пусть он побоится Бога и честно разберется и немедленно рассчитается с коллективами, которые ему доверили свою финансовую судьбу. А сегодня финансовая судьба коллектива поставлена на грань банкротства, на грань уничтожения коллективов. Національний банк України, за словами підприємців, уже тричі надавав він закладу стабілізаційні кредити. Однак робота не налагодилася. На банковському рахунку підприємства «Енергоімпекс» майже півмільйона гривень. Однак люди з січня не можуть отримати ці гроші. Ми електромонтажне, строїтельно-монтажне підприємство. 25-й год работаем на рынке энергетики, и вот наши заработанные деньги, тем более деньги, заработанные как бы в зимний период, в суровых условиях, у нас монтажники, высотники, работа непростая, это не кабинетный заработок, не лежа на диване. То есть люди заработали трудом деньги, и вот уже с января месяца мы не можем эти деньги получить с банка, не можем выдать зарплату, не можем заплатить налоги, то есть деятельность предприятия практически остановлена. Представники банку на мітинг не відреагували. Люди, яким уже терпець увірвався, направили звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів, Нацбанку України, голови Дніпропетровської облдержадміністрації та керівників акціонерного товариства «Фінанси і кредит». Вимагають захистити їхні права та вжити всіх необхідних заходів, аби кошти, які належать електромонтажникам, банк нарешті повернув. Тим більше, що господарський суд Дніпропетровської області ще 3 червня розібрався у складній ситуації та зобов'язав банківську установу віддати гроші. Але віз і нині там. Працівники «Енергоімпексу» на чолі з Сергієм Москаленко мають намір відстоювати свої інтереси до останнього. Тож 23 липня вранці вони знов зберуться на мирний протест. Цього разу на проспекті Карла Маркса біля господарського апеляційного суду. Марія Козлова, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.